Подарувати дітлахам щасливе дитинство просто. Так вирішили півтори сотні небайдужих миколаївців. Зорганізувалися у групу у Вайбері та зібрали кошти на оновлення дитячих майданчиків в обласному будинку дитини «Червоне сонечко». Тепер закликаю долучитися до волонтерства і інших людей, які мають можливість, головне – бажання допомогти сиротам. Ідея зі збору коштів для обласного дитячого будинку виникла у мешканки Миколаєва Оксани Грабленко спонтанно. Одного дня вона привезла дітлахам-сиротам речі та памперси і побачила на подвір'ї старі та напівзруйновані дитячі майданчики. Кинула заклик у Вайбері та несподівано отримала сотні відгуків. В этой группе первых присоединила двух своих очень там давних знакомых. Это Искрицкая Анна Васильевна, нотариус, и Елена Гуржи, руководитель компании «Алвона» туристическое агентство. Эти девочки – святые люди, да, то есть они присоединили огромное количество своих знакомых, своих друзей. 143 практично незнайомі між собою людини спільними зусиллями зібрали більше 100 тисяч гривень. До збору коштів підключився миколаївський приватний підприємець, член партії «Відродження» Олександр Латковський, який у листопаді минулого року організував виставку-продаж картин художника Віталія Шведула. Всі гроші від проданих картин також пішли на дитячі майданчики для «Червоного сонечка». І от у березні 2017-го дітлахи вже змогли опробувати три сучасні гральні зони. Спасибо компании «Пиксель», это они изготовили для нас эти площадки, да, то есть когда они узнали, для чего мы покупаем площадки, то есть было принято их руководителем компании решение о том, что они сделают нам определенную скидку и самостоятельно решат вопрос по поводу устройства без привлечения дополнительных денежных средств. Втім, сучасні майданчики потребують і сучасного покриття, яке коштує вдвічі більше, ніж самі горки та гойдалки. Тож меценати вирішили продовжувати благу справу та закликають приєднатися до неї усіх мешканців міста. Якщо ви хочете каким-то образом допомогти, у вас есть возможность изготовить, установить, просто дать какие-то контакты, которые окажутся нам полезными. Пожалуйста, звоните, пишите. Я всегда с радостью готова оказать любую информационную, консультационную помощь. Все не безразличные, все люди, которые хотят помочь и поделиться своей частичкой добра, я думаю, здесь они найдут, чем помочь этим детям. Поэтому, пожалуйста, милости просим, делитесь добром, у нас дефицит добра. Вже готові допомогти? Тоді заходьте у Вайбер та шукайте групу «Помощь дітям» або фейсбук-аккаунт Оксана Віннікова. Кожна ваша копійчина – це неоцінений внесок у щасливе дитинство миколаївських сиріт. Лариса Євсєєва та Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».